Лисичка-сестричка. За хитрощі та злодійство перепадало їй частенько. Та все одно в голові у неї тільки викрутні. Прибігла лисичка у село. Із качалочки, якою добрі люди наставляли лисичку на розум, вирішила вона свою користь мати. Діждалася ночі та й заглянула у віконце. А там у діда з бабою курочка. Та яка ж славна, яка смачна! Жалісно-прижалісно почала лисичка плакати, гірко скаржитися на життя своє сирітське, вбоге та голодне. Ну як було не пожаліти лисичку? Впустили її, приластили та й спати поклали. Лягла вона на лавочку, качалочку під лавочку. А як всі поснули, встала лисичка, вхопила качалочку, кинула у піч і лягла собі спати, ніби нічого й не бувало. А рано вранці почала гостя плакати, голосити. Мовляв, пропала, ой, пропала моя качалочка. Злякалися старенькі, розгубилися, що тут робити. Що діяти? Та й віддали свою курочку замість качалочки. Радіє лисичка, сама себе розхвалює. От так я, от так розумниця. І вже курочки їй мало, заманулася чогось більшого. Знов дочекалася лисичка ночі та й у другу хату зазирнула. Ох, і славна у хазяїв гусочка, гладенька та чистенька. Запричитала лисичка, заохала, гірко нарікає на життя своє бідолашне, безпритульне, вбоге. І тут пожаліли лисичку, обігріли та спати поклали. От лягла вона на лавочку, курочку під лавочку. Поснули, з'їла лисичка курочку та й вмостилася на лавці сита і рада. А вранці завела лисичка сварку, мовляв, вкрали злодії мою курочку. Бідні старенькі,
Звідки ж їм знати, куди ця курочка поділася? Та робити нічого. Віддали безсоромній свою гусочку замість курочки. Радіє лисичка, сміється, з добрих людей потішається. От роззяли, от недотепи. Та вже замало лисиці гусочки. Забажалося шахрайці чогось більшого та жирнішого. Дочекалася вона ночі, до третьої хати подалася. А там ягничка. Та ще яка? І знову плаче, причитає лисичка, на долю свою сирітську скаржиться. І тут пожаліли обманщицю. Лягла вона на лавочку, гусочку під лавочку. Тільки ніяк сон не йде. Дуже ягничкою поласувати хочеться. Серед ночі схопилася лиходійка, з'їла гусочку та й заснула солодко. А вранці учинила гостя великий скандал. І грозилася, і сварилася. Мовляв, пограбували сирітку, образили. Тут помітив старий на лисиччиному носі біленьке пір'ячко. Здогадався, що й до чого. Приніс їй мішок. Ось тобі, гости, дорога, тримай, що тобі належить. Та дивись, не пожалкуй. Ох і весело лисиці, ох і смішно, геть усіх пошила в дурні. Захотіла вона помилуватися здобиччю. Глянула у мішок, а там, ой, страхіття лохмате. Замість ягнички дід собаку поклав у мішок. От і спіймалася шахрайка. Тепер вже не втекти від розплати. Почала лисиця просити і молити, щоб простили її, помилували. А як простити, коли на добро лихом відповідають? Так і закінчилися викрутні лисички з качалочкою.